Моє вам шанування. Ми родина переселенців з Харкова, що виїхала, навіть не виїхала, а біжала з рідного міста, коли почали обстрілювати. А це розпочалося 24 лютого 22 року. О 4 годині ранку. Ми вимушені були бігти голі босі в нікуди. Наразі перебуваємо в 100 кілометрах від рідного міста. Дуже бажаємо повернутися, дуже хочеться повернутися додому, до рідної домівки, але, на жаль, неможливо. Майже щодня лунають постріли, майже щодня гинуть люди. В місті наразі і досі залишається небезпечно. Але сподіваємося, що обов'язково повернемося до рідного міста. Мені 40 років. Моїм дітям 12 років та 9. Наразі ми орендуємо в чужому місті житло. Житло не дуже сприятливе до проживання. Умов так такових, на жаль, немає. Холодно. Бракує коштів для того, щоб його облаштувати. Роботи в селі, там, де ми зараз живемо, немає. Немає навіть для мешканців. Тому вимушені звертатися по будь-яку допомогу. Потрібні продукти харчування, засоби гігієни, ліки, канцтовари, теплі ковдри тощо. У липні нашу родину постукалося лихо. Ми втратили єдину близьку людину. Дуже наслідок активних бойових дій. Дуже важка втрата, не пекучий біль. Але, не дивлячись на те, що втрата відбулася, і ми постраждали, хочеться вірити, що ми обов'язково переможемо. І знову запанує мир. Пільг у нас немає. Ми не багатодітні і, на жаль, донатів у вигляді благодійних фондів теж немає. Виплат від фондів або інших організацій не отримували. Сподіваюся, що ви знайдете можливість нам допомогти. Дуже віриться, що від вашої організації буде зворотній контакт. Хай запанує мир, хай усі, хто вимушений був бігти нікуди, повернеться додому. Адже дома ліпше, ніж у чужому краю. Дякую за увагу, хай вам щастить!